На Волині швидка застрягла у заметі. Як інформують рятувальники області, інцидент трапився у ніч проти 6 грудня. Близько опівночі автомобіль швидкої допомоги, що прямував за викликом у село Колпитів Локачинської громади, опинився у сніговому заметі. До будинку літнього чоловіка, який очікував на медиків, залишалося близько 200 метрів. Про життя старенького, на щастя, вдалося подбати. Рятувальники транспортували пенсіонера з місця проживання до карети швидкої, відбуксирували автомобіль медичної допомоги із замету і супроводили до дороги з твердим покриттям.